В Дніпрі відбувся юнацький турнір з вільної боротьби серед юніорів на базі спортивного клубу «Крок». Десятирічний Саша прийшов у спортклуб 2 роки тому. Брав участь у змаганнях серед юніорів, отримував 1-е та 3-е місця. Помню, как-то в 2015 году мне мама сказала, что открывается какой-то здесь вот какой-то вид спорта там по боевым искусствам. Ну, я решил, что всю жизнь со скуки, ну, я пошел сюда, начал тренироваться, меня это вдохновило. Мама Саші радіє, що тренування у спортклубі «Крок» безкоштовні. Весь цей час підтримує та вболіває за нього. Я переживаю, вообще, как прихожу, у меня сразу сльози, я вообще не могу смотреть, и я редко хожу. Ну, сегодня уже в нашем клубе, поэтому не могла не пропустить. А так, конечно, переживаю, как будто сейчас я буду выходить на ковер. Такі змагання потрібні, кажуть тренери. Запевняють, після кожної отриманої перемоги діти з більшим натхненням займаються. Вони роблять тільки перші шаги в спорті, тому ми, як можемо, слідимо за цим, за безпечністю, проінструктували судді. Ну, от це є найсложніше. Зал для проведення турніру, медалі, кубки та подарунки надала охоронна компанія «Крок», яка постійно підтримує спортклуб. Охоронна компанія «Крок» на протязі 3 років. Помогает спортивному клубу. Мы привлекли для этого одних из самых квалифицированных тренеров в городе. Различные направления в клубе посещают более 100 детей. Заняття у спортклубі «Крок» виховують в дітях дисципліну та слухняність, кажуть батьки. Тренування тут проходять щодня, крім неділі, з 16:00. Фінансову підтримку здійснює охоронна компанія «Крок».